как это называется. Я включила цей запис, щоб дивися, яка натура. Та, конечно. Вообще же. Просто екзотика. Я отут просто, класно було б на Крісмас побути. Сходити в місцеву церкву. О, так, кажу, диви, як красиво. Ну, а це от тут Америка, оце кантри Америка. Байден Сакс. От так от, запечатлили, добре. Ти чуєш, як він ззаді у нас возмущається? Ні, ну, тому що тут вже не робиться. Вон, дивіться, прицеп такий точно теж стоїть, так що все в порядку. Є в домі багатники, є бідники. От це магазин, хадвар, да, тут все, що хочеш, є. Ні, нормально, вон старі трактовці є. Так, да, знімаю. Я включу. Контент не отдам. Що це буде нормально. 55 мм час. Світ лімит. Ну тут я тільки на педалі буду їхати, тому що неможливо підтримувати однаку швидкість. Тут зірка все-таки збивають теж. Все нормально. Ну, десь напроти такий хороший на повороті, хороший домик стоїть. Да, вони своїми поворотами тут. В полях їздить. Ну не вище же по фрівею їхати і інтерстейтом. Правильно? Звісно, краще було б по ньому поїхати. Ми швидше їхало. Ми ж нікуди вже ж не дінемося. Може встигнемо перейти на фрівеївську? А тут його немає. Інтерстейт, я думаю, що все-таки назви цей. Сюди. Перевели все рівно за задачею, тільки трошки пізніше. Take the next left to stay on New York 14A North. У нього там стоп. Continue on New York 14A North for 4 miles. Бачу, вона все знає, куди їхати. Все місцеві жителі їздять. Ну так, да, їм так цікаво. І нам цікаво зараз. Ну, нам же ж хоч перший раз треба десь отут вже покинути будиночок, видно. А тут такий хороший будиночок висить. Маленький, дуже маленький. Який маленький будиночок взагалі. Тим не менше живуть. Ну тобто тут от бачиш такі. Дивися, дивися. Прості американці. Часом бідні. Тут є ще багато машин, але він так тримає ще дві такі старі 60-х чи 70-х років машини. Тут щось пише. О, дивися, от. Тітка, блін, ну так взагалі. Це ж тільки треба подивитися, який антураж. Це ж фільми не зробиш. На такому вені виходить така сільська, вибачайте, жінка. Хотів сказати інше слово. Ну от. І таким, як увереним, таким кроком. Впевненим кроком йде по своїм справам. Що ще треба? Навігатор? Ну, так. Да. У нас
була зовсім інша дорога. Короче, надо перейти до цього місця. Да. Саме головне, що було ж виставлено нормально, а вона щодо змінила. От, а я не подивився. Повірив, думаю, ну так, да, це ж вроде сюди. Ні, ну можна їхати, дійсно, ми там. Я думаю, що ми на 5 хвилин пізніше приїхали. Ну, може це мається на увазі, що ж тут коротша дорога, вона ж нам вибирає найкоротшу, тільки ти розумієш, що тут повільніше їдеш. Так тут же повільніше їдеш і дивися, скільки поворотів. Да. На яких швидкість взагалі знижується до нуля. Ну, зато антураж хороший. Ми ще раз повернемо. Ну, чого вони поробили інтерстейти? Вони все це повідкидали, і одна пряма вирівнювали. І куточки, ці повороти. Так, не зробили, бо людина ж не може отак от їздити. Якщо її треба постійно. Ну, як і трактор стоїть. Це ті тут місцеві, для них ця дорога. Да. Он дивись, англійський прапор справа. А оце, так, да. Не понятно, що. Тут з натяміша, а там машина стоїть. Ну, в общем, те, що попаде на відео, те попаде. Дві жінки аміші попали, і той мужичок, по-моєму, теж аміш, шляпи такі. От, а все інше, бачимо. Так ми виїхали в місто. Бачу, у нас велике місто. А, от зараз ми на більш широку дорогу. Бачу, ці кругленькі, це погані, менші. Давай, дивися, дивися. Це більш широкі дороги. І рівніше. Оце. In a quarter mile, turn right onto US 20 East, Canandaigua Road. Ладно, не виговарюємо для мене. Назва. От. І ми виїхали, все. Що це таке велика плаза? Дивись. Big Lots. По чому? Блін, треба було заправитися тут. А, ні, ми ж теж по 370 дивилися. Take the next right onto US 20 East, Canandaigua Road. Ну все. Йдемо далі. Continue on US 20 East for 4 miles. Ой, тут KFC є. Ні-ні, продовжуємо знімати. Мені сподобалось. Я можу тільки за цей день це відео викласти і буде достатньо. Його все одно придеться. Його все одно треба поділити на частини. Ну так поділити, так я ж кажу. Ні, я все ж не буду. Я зрозумів, що достатньо одного пакетика лимона. Порушувати я не буду правила. Хай на мене жалуються. О, десь ін є вже. Тут вже все. Знімає, да? Так, знімає. Так, все шикарно. Більше мене все причепом тормозить. Ні, я не хочу. Thank you.
похоже на Славика. Лапы сбоку. Стадион. А что это за место? Сейчас побачу. О, зараз выйдем до озера. Женева называется. Женева. Для озера, думаю, Женева. Так це час 11 до чергової заправки чи цих? Да, то це до пайлота, а потім ще стільки. Чи ще час, 2 часа ще. Часу. А може я сьогодні подивимося? Ну, у мене написано 2 години їхати. Ну так, да, так вони є. Я ж взяв посередині цю. Ох, яке зрозуміло, чому Женєва. Тут таке велике озеро. Як Женєва? Женєва написано. Ну кажу, як в Женєві. Місто Женєва. Так, да, дивись. Ну хай от камера записує. Відеокамера. Розбіжай. Дивись, яке все таке красиве місто. Лом пір, довгий цей пір. Пірс. Женєва, бачиш. Даунтаун наліво. І Касл стріт. Що мене вуха заклало. А тут красиво, вже справжня осінь, дивися. Да. Листя такі, жовте. Людина гуляє. І вже більше на місто схоже. Да. От таке гарненьке містечко. Да. Троповерхові будиночки, якась промисловість, адміністративні. Синека, дивися. Ще й синека. Будиночки хороші. Женева. Ой, як красиво. Але ми йдемо вдоль озера, отак огинаємо. Дуже мені подобається. Лейк. Лейк, так. Вулиця Лейк. Ну, правильно. А що ви думаєте? Вулиця озера. У нас теж є озер. Тільки у нас ще ясь там какого-то, а вони просто. Вулиця озера. Ну, а яка ж вулиця, коли вона біля озера? О, подивися, тут гулять парк. Так, да, ми. Парк є. Так, да, в такому люди місті, гуляють. Мабуть, приємно, ну, да, жити. Звісно. Ходиш на озеро, на озерну гладь подивитися. Це парк такий. Дороги, звісно. Це, да, дійсно парк. Виті. На мапі показує. Це такий парк, в якому можна гуляти. Отак люди ходять, гуляють. Гриби збирають. А зліва де поїзд, да, стоїть. Локомотив. А, їх там багато рейок. Це станція якась. Станція, так. Залізнична. Сенека Лейк. А, Стейт Парк. Це озеро Сенека. Да. Сенека Лейк, Стейт Парк. Сенека Каунті. Ти поняв? А, це Сенека. А так може тут ще теж на вулиці? Може. Ватерлоу. О, дивись, вже широко. Ага. Слава Богу, хоч широко. Я вже... Ну все, ви по цій широкій дорозі. А, може воно таке точно? Не знаю, тому що може там не було. З одної широкої до цієї. In half a mile, continue straight to stay on US 20 East. 53 милі. Не поняв. Та це на базі. Так, я знімаю цю місцевість. Мені подобається осінь тут. Ось вона, Америка. Внутрішня. Є зовнішня. Якось
стараются все показать на своих відеоблогерах, а є внутрішні, які відеоблогери не показують. А мені б це цікавіше було подивитися, отак розказати. До речі, ми про свою внутрішню Америку розкажемо, де будемо жити, маю на увазі. Дивись, скільки машин стоїть. Що це таке тут? Обережно. Стоїть поліція. Там поліція через одну двері. Тоді ми будемо їхати по вільні. 45, робимо їхати. Так, скоро у нас поворот буде. Бревер Роуд. In a quarter mile, turn left onto Brewer Road. Brewer Road. Чому Brewer? Бревер? Чому не сказати Бревер? E-W читаю. Так, замінить букву E на букву U. Так, це ми повертаємо зараз, так? Да? Take the next left onto Brewer Road. Пропустимо. Бо мені не хоче швидко повертати. Continue on Brewer Road for 2 miles. Approaching a railroad crossing. Що? Що сказав? А це може оцей, що ти пересікаєш, ага, тут попереджає. Ну так. Кросінг. Кросінг. Approaching, це під'їжджаємо. То я прочь, підходити. І олені тут бігають. Де тут бігають олені? Ну ж ліси зліва. Так тут доміки стоять. Так вони з лісу вибігають. Так, коротше, знімаєш доміки? Знімаю. Ну, це саме головне. Я доміки знімаю. Внутрішня Америка. Дуже цікавий. І що ще цікаво? Просто цікаво. Бачите, так стоїть Шевроле. Як я туди заїхав? Навіщо? На дорозі він не може його поставити. Ну так. Тобто, дороги я ж немає. Де поставити? Спеціально дорогою повиривали, ну, да. Щоб не можна було з боку стати. О Боже, там такий чорний кот повикав. Тільки чого не повикачували всі свої? Щоб не заїжджали на приватну територію. Їде, ну, і кидає конверти. Ну, да. По вулиці Віскі Хіл. Ого. Віскі Хіл. Чудово. In a quarter mile, continue straight onto Whiskey Hill Road. О, бачу, вона почула там. Вирішила підсказати. Диви, який домик справа. Ну що, хіба поганий домик і ще зверху ще стопово. Continue straight onto Whiskey Hill Road. Що там він там зверху робить, цікаво? Залазить і дивиться. Так. Да. Підзорну трубу, мабуть. Спостерігає. Один же на шибі. Бачиш, як тут ганяє? О, Ліна. Я згадав цього товариша. І Сережа. Котик. І котик. Ти дивись. Continue on Whiskey Hill Road for 2 miles. Що ще треба? Для хорошого відео. Диви, машин повно. А ти навіть тут продаєш щось.
ставив домик такий. Техніка заросла. Поставив магазин, це вигідніше. Ну так. Ну ось так. А ти дивись, які дороги в сільській місцевості. Бачу. Тут я нічого сказати не можу. Одне тільки позитивне. Да. Що Америка в цьому сенсі, звісно, впереді планети всі. Так. Да. Це точно. Ой, як повиставляв. Сідвей. Ще не поняв, що це значить, але ладно. О, Аміш. Точно. Знову вони. О, так. Да. А тут, мабуть, десь. Десь, мабуть. Невідомо хто, але тут можуть бути Аміш. Прикольно. Ну, сід – це зерно, правильно? Так, да. А вей – це шлях. Зерновий, да. Шлях. От я ж не пойму, що це пропонує насіння чи на посаду. Можливо. Дивись, але ти не менше десь в такому невеликому, не знаю, не назвати як село, бачиш, така штучка є у когось. Бізнес світить. Елеватор. Ну так, це щось все разом. Сукупка якусь, там машина, там навіть. Машина стоїть вода. А, теж зараз. Дивися. Дві заросли машини. Старенькі такі, вантажні. І корови ходять. Ось тобі і корови є. Трактори. Колгосп. Колгосп. Місцевий. Джона Набінка. От, справа, що таке прям чудове. In a quarter mile, turn right onto New York 318 East. А, то ця, точно колгосп справа, з технікою, МТЗ, називає МТС, станція, МТС, машино-тракторна станція. Машинно-технічного обслуговування. Під назвою ДІР. Ні, може Take the next right onto New York 318 East. Компанія, яка дає послуги, в оренду дає трактори. Допустим, перевель не може купити собі. Він може тільки в оренду взяти на час посіву. Continue on New York 318 East for 7 miles. О, це перше. Я вже побуть. Тут вже ведуть швидко. Так, тут мені. Зараз ще проїдемо цю подивитися. Це парк якийсь. Дов парк. Вон на п'єдесталі. Thank you.
заїжджаємо в передмістя Клівленда. Ага. Клівленд у нас... А давай включимо. А воно включено. Клівленд у нас, виходить, зліва, так. Да. І там же зліва великі оці озера. Зараз ми трошки поїдемо вдоль озерців, так? Да? Так. Да. Ну, не близько, а цій дорозі. Так, ми їх бачити не будемо, але... Да. Ще більше. За цими озерами вже Канада. Да. Якраз посередині озер проходить межа між Америкою і Канадою. І на протилежній стороні Канади недалеко навпроти Клівленда, трошки північно-східніше, знаходиться місто Лондон. Так, да. Знову ж таки. Знову Лондон. Так, да, канадський Лондон. Канадський Лондон. Не хочу швидко їхати. Цікаві місця, мені тут подобається. Тільки клімат не подобається. Так, от клімат. Така сурова північність. Не гаряча розкош цього півдня Каліфорнії. Ми об'їжджаємо Клівленд. Ну, тут залишився лівіше. Давай трошки включимо. Не хочеш? Так, воно ж включене. А? Воно включене. Включене? Так. А. Я ж тобі повторила. От такі будиночки. Трошки. В принципі, як наш сучасний цей.